снігопадів не буде. До кінця поточного року значних погодних катаклізмів не очікується. Полтавські гідрометеорологи розповідають про незначні опади. І водночас значні коливання температури. Денною у порівнянні з нічною. Вже у п'ятницю в день проходитиме теплий атмосферний фронт. Тому по всій області часом відмічатиметься сніг, де він буде вже помірним, не сильним, але все ж таки буде таким відчутним. Майже до кінця року у нас очікується погода, ну, можемо сказати, лише місцями може пролітати незначний сніжок, на дорогах утвориться і відмічатиметься сніговий накат та місцями ожеледиться.